Слава Україні! Розпочалася 558-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські ударні дрони «Шахет». Нашими захисниками було знищено 23 БПЛА ворога. Протягом минулої доби ворог завдав один ракетний та 78 авіаційних ударів. Здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишаються високою. Протягом минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Стрілечої Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Це, зокрема, Грем'яч, Блешня Чернігівської області, Ворожба, Мезенівка, Кіндратівка, Уланове Сумської області та Уди, Вовчанськ, Вільховатка, Гатища, Бударки, Нескучне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Дворічанське, Берестове, Колодязне, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Чернещиної Харківської області, Білогорівки Луганської області, Спірного та Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області, Таторське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Богданівки, Кліщіївки, Білої Гори, Озерянівки, Курдюмівки, Північного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Тихонівка, Богданівка, Часів'яр, Іванівське, Північне, Залізне, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки Донецької області. Продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах, серед них Невське, Карлівка, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Сєвірне, Новокалинове Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Катеринівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник завдав артилерійських обстрілів по 10 населених пунктах. Серед них Вугледар, Водяне, Причистівка, Золотанива, Благодатне, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Приютного Запорізької області. Завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Роботиного Запорізької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Ливадне, Малинівка, Червоне, Чарівне, П'ятихатки, Гуляйпільське, Оріхів, Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Антонівки, Миколаївки та Ольгівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Микільське, Дмитрівка, Миколаївка, Білозерка Херсонської області та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях та один зенітно-ракетний комплекс противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 460 окупантів, 4 танки, 14 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб ППО, 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 катер, 47 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!